сколихнули весь світ. Триває розмінування. За словами міського голови Анатолія Федорчука, зараз у Бучі перебуває майже 3700 людей. Місто в руїнах. Проте там висловлюють сподівання, що вже за тиждень Буча може почати повертатися до нормального життя. Тільки за вчорашній день рятувальниками виявлено понад 4 тисячі вибухонебезпечних предметів за добу. За даними міжнародних інституцій, взагалі за такими умовними стандартами, один день активних бойових дій означає місяць розмінування. От і рахуйте, скільки було активних бойових дій і скільки часу буде потрібно для того, щоб повністю розмінувати цю територію. Є припущення у поліції про те, що це було вбивство, а потім намагалися приховати вбивство сумішу, були облиті і спалені. І зараз ідуть оперативно-слідчі дії, іде фіксація цього злочину, які будуть потім додані до цих масових злочинів вбивств на Київщині.